22 вчителів та 9 технічних працівників. Такий штат дев'ятирічки у селі Лоза на Іршавщині. З початку нового року освітяни отримують заробітну плату не згідно закону, аванс до 15-го числа, а зарплата до 1-го, а із запізненням. За 3 000 самі знаєте, як то можеш прожити. Ну, то вчасно не дали, так. І наскільки десь затримують? То у місяця було на місяць. Проблеми були тому, що вони, так як школа фінансується, із державна субвенція йде, а технічний персонал із місцевого бюджету, то дійсно була затримка і заробітну плату. Уклала домовленість, що змінюється графік виплат авансу і, відповідно, заробітної плати. А в зв'язку рекомендовано. Чи можливо такий варіант? Яка підстава? Точно не знаємо. Дали на розгляд нашої організації, чому хочемо змінити дату виплати. Тобто 20 і 7 числа. Ну, якщо порівнювати це із законодавством, воно трошки не підходить, неправомірно. Бо закон району, я думаю, не має міняти. Село Лоза відноситься до Іршавської об'єднаної територіальної громади. Тож вирішення проблеми із виплати заробітної плати освітянам лягло на плечі керівництва ОТГ. Анонсовано збільшення на 10%, якщо я не помиляюся, вчителям заробітної плати. І виникла така ситуація, що якраз ця заборгованість не вистачило державної субвенції на виплату. За січень-лютий місяць 114 тисяч у нас було нехватки цих коштів. Кабінет міністрів підняв заробітну плату вчителям, і це абсолютно правильно, але та субвенція, що нам була виділена, нам була розрахована без підняття заробітної плати. І тепер нам треба вишукувати ці кошти. Вільних залишків освітньої субвенції минулорічної у нас нема. Наразі кошти віднайшли і субвенції районного бюджету. Але це не вирішує проблему, адже попереду ще 10 місяців поточного року. Крім того, виявляється, з аналогічною проблемою зіткнулися і інші ОТГ. У всі громади Асоціація міст і сіл України надіслала листи, де просять до 23 березня надати інформацію щодо дефіциту освітньої субвенції на 2018 рік, аби на основі цього підготувати звернення до Кабінету міністрів України з проханням врегулювати це питання.